Тема санкцій. Дуже коротко наприкінці нашого проєкту. Коли почали запроваджуватися санкції проти російських, проросійських, а може і просто російських телеканалів, українське суспільство було однозначно сприйнято ці санкції добре, і всі підтримували діяльність Ради національної безпеки та оборони, в якій головує президент Володимир Зеленський. Ну а далі почалися різного роду санкції проти приватних осіб, які мешкають на території України, і тут суспільство почало уже розділятися, тому що з одного боку санкції ухвалювалися щодо різноманітних бізнесів. Ми зараз бачимо на екрані, проти кого ухвалювалися санкції. З іншого боку, не було кримінальних підозр. Тобто були санкції, а от прокуратура нічого пред'явити цим людям не зуміла. І отут же українське суспільство почало розділятися. З іншого боку, і експерти, і багато хто відзначав, що у цих санкційних списках немає людей, які з одного боку пов'язані з контрабандою, а з іншого боку навіть пов'язані з Російською Федерацією та людьми, які там зброю виготовляють. Дивимося сюжет і потім коротко коментуємо. Недостатні дії РНБО. Юрій Михальчишин в ефірі одного з телеканалів заявив, що українській владі, яка зараз бореться з контрабандистами і російськими агентами, варто звернути увагу на сигаретного магната Бориса Кауфмана. Чомусь поза увагою РНБО, який орган, власне кажучи, запрацював з такою інтенсивністю, опинився цікавий художній сюжет. Це художній сюжет діяльності такого добродія, як пан Кауфман в Одесі. І є така цікава тематика. Це цигаркова монополія, називається вона у нас «Тедіс Україна», а раніше називалася «Мегаполіс Україна». Цей тютюновий дистриб'ютор, про якого говорить Михальчишин, має російське коріння. У 2016 році саме Кауфман став співвласником «Мегаполісу». У ЗМІ є інформація, що ця компанія може бути причетною до фінансування російських найманців на сході України. А от власником російського «Мегаполісу» є Ігор Кесаєв. Він же директор заводу «Дегтярьова», що випускає стрілецьку зброю і бойові снаряди. Саме ними можуть забезпечувати терористів так званих ДНР та ЛНР. ТОВ «Тедіс Україна» входить до групи родини Кауфмана. Її бенефіціари – Борис Кауфман та два британці – Річард Даксберг та Річард Фенхалс. Важливо, що Річард Фенхалс неодноразово виступав посередником в інтересах Ігоря Кесаєва при укладанні різного роду договорів. Пізніше назву компанії «Мегаполіс Україна» змінили на «Тедіс Україна». Втім, за словами фахівців, вона й надалі є дочірньою компанією російського «Мегаполісу», а зв'язок Кесаєва та Кауфмана зберігається. Важливо, що у 2017 році прокуратура розслідувала фінансування тероризму на сході України з боку «Тедісу», але справу зам'яли. У 2019 році Антимонопольний комітет України наклав 3,4 мільярди гривень штрафу на «Тедіс» за монополію на ринку дистрибуції. Але цього року Верховний суд визнав недійсним таке рішення Антимонопольного комітету. Ще один цікавий факт. Минулого року журналісти проєкту «Схеми» фіксували, як Борис Кауфман приїжджав до Офісу президента, Кабінету міністрів та навіть МВС. А ще раніше, у липні 2020-го, за інформацією ЗМІ, Кауфман обідав в одеському ресторані «Риба» з президентом Володимиром Зеленським. Ну, бачите, так, є в санкційних списках багато людей, але от, зокрема, пана Кауфмана немає. Пане Цибалюк, що ви думаєте про таких людей, які, ну, якби судом не доведено, але про те, що людина може співпрацювати з Росією, ну, як такать, вуха стачать дуже очевидно. Стосовно пана Василя Мокана, бо справді ви порядна, добросовісна, фахова людина серед всіх слуг і монобільшості, але ви сьогодні влада, через те мусите відповідати за всі. За всі. І ви дуже сказали вірну річ про демократичну правову державу. А де тут правова держава, коли РНБО, а це таке колективна безвідповідальність, але вони забувають, що підписи то ставлять, і колись прийдеться відповідати. Вони приймають рішення, наприклад, по контрабанді. А я не бачу там всіх тих людей, які мали і мають відношення до контрабанди. До речі, контрабанда, згідно чинного законодавства, це те, що хтось, дядько чи жінка, взяла чемодан чи сумки і пройшла мимо митного поста. То це є контрабанда, адміністративно покарання. І все. Тобто змініть закон. Там не потрапили люди,
які займаються цим, наживаючи статки, але мають відношення до теперішньої влади. Вони туди не потрапили. Тобто відбувається витіснення одних, не зовсім чесних, і ближче до тих, які мають відношення. Я би казав, що найкраще правоохоронні органи сьогодні підконтрольні президенту. Служба безпеки України порушує кримінальну справу, доказує, що це злочинець. Нехай не такі суди. Є стаття, зв'язок з Російською Федерацією і до побачення. Чому так не робиться? Наступна річ. Вже 2 роки цієї влади б'ється, в тому числі парламентська тимчасова слідча комісія, про так звані скрутки, де чітко все доказано. Мовчать правоохоронці. Нехай би РНБО розібралися з тим, але не може, бо там є ті, що нині при владі. І остання річ на ту тему. В нас прийняли закон, напів такий цивілізований, про так званих злодіїв в законі. А де результати? Нам розказали, нам треба їх вигнати. Нині, за інформацією правоохоронних органів... Там вари, там не злої. Так, вари. В закон внесе слово, що вари. Вари, тобто це кримінальний слог, вже взагалі внесли в законодавство. Їх більше 20 на території України. Вони з'їхали з Росії, з інших держав кавказьких. Чому РНБО їх не? Вони ж тут, вибачте, неблагодійністю займаються. Не ходять, людям не допомагають під час ковіду. Вони тут займаються злочинною діяльністю. Чому правоохоронці не докажуть? Це дуже поганий прецедент. І мені видається, не треба стільки членів РНБО. Мабуть, залиште 3. У нас вже колись в історії була така. Трійка. Так, і все. 3. Пан Княжицький, тобто по санкціях важливий аспект – це оця вибірковість, яка чомусь є, і про неї багато говорять. Ну і, звичайно, доведеність цих справ до кінця, тому що оголосити на РНБО – це одне, але чи понесуть реальну відповідальність ці люди, ну поки що ми не маємо справ. Дивіться, якщо говорити про цю компанію і про цього пана, я проти будь-яких цих санкцій проти громадян України, санкції треба накладати проти якраз курінь. Проти тих, хто тероризм підтримує. Якщо це звучало тут, це правда, то про таких панів треба санкції накладати. Так. Але сьогодні прочитав, що уряд, між іншим, Василь, уряд готує законопроєкт, відповідно до якого податки, акцизні з тютюну будуть сплачувати не тютюнові компанії, будуть сплачувати великі тютюнові компанії, а не оці роздрібні торгівці, які їх зараз продавали в незаконних мафах і кіосках. Для чого це робиться? І вже є звернення асоціації міст, яке просто це не допустити. Тому що це вилучає величезну суму коштів з місцевих бюджетів. Так. А чи додасться суму коштів, чому вилучає? Бо знову ж таки, вся ця дистриб'юторська мережа цим паном Кауфманом і контролюється. А не тільки ним, а ще деякими депутатами, які фракції «Слуги народу», як ми знаємо, які утримують цю мережу, які, на жаль, труять димом українських людей. Ми теж, я не вважаю, що треба підтримати тютюнові компанії, тому що нічого хорошого вони не виробляють, але якщо ви подивитеся список найбільших компаній платників податків, вчора були надруковані в журналі НВ, то якраз вони входять в 50 найбільших платників тютюнових тих податків, тобто вони нормально існують і утримують український бюджет. А ці всі роздрібна мережа утримують місцеві бюджети. Фактично хочуть знищити місцеві бюджети в угоду цим людям, які працюють на Російську Федерацію. І забрати ці гроші, коли і так в місцевих бюджетів в умовах пандемії грошей немає. Це ще одна важлива проблема, про яку потрібно говорити. Так, пан Мокан. І потім маємо включення Олексія Гончаренка. Вертаємося до європейської тематики та підтримки партнерів. Невеличкий виступ. Я протягом тривалого часу курив, залишив це заняття невдячне. І всіх закликаю цього зробити. Це з приводу тютюну. Тепер про РНБО. Про санкції, так. Значить, потрібно усвідомлювати, що члени РНБО, ухвалюючи рішення, мають доступ до секретних документів, які надає або Служба безпеки України, або відповідні органи. І зараз повноцінно судити і казати, що там були підстави чи немає, у мене особисто підстав немає, бо я не долучений до цього процесу. Але я розумію, що там справді стоять підписи. Власне, тому деякі члени РНБО і, буває, не голосують чи не підтримують ці рішення, зважаючи на аргументи, які їм надають. І очевидно, що ці рішення можуть і мають бути предметом детального аналізу, в тому числі правового. Тепер стосовно 2 кроків, які, на мій погляд, у цій ситуації потрібно зробити. Перше, оскільки в нас закон про санкції взагалі розглядається як інструмент все-таки покарання, в першу чергу, іноземців, тобто там, де наше
кримінальне законодавство, немає можливості фактично їх притягнути до відповідальності, так? Або стосовно, якщо це йдеться про наших громадян, то за пособництво і за терористичну діяльність, провести повну інвентаризацію тих санкційних списків і потенційно нових фігурантів фізичних, юридичних осіб, які у такому тероризмі або підозрюються, або були причетні на якомусь етапі. Це стосується і підігрування квазі-республікам і маріонеткам Кремля на тимчасово окупованих територій, і доповнити ці списки відповідно до законодавства. Друге, це те, що я усвідомлюю, що якщо у нас все-таки розглядається санкційний інструмент як покарання, в тому числі і власних громадян за антизаконну діяльність, я би в першу чергу також закликав використовувати чинні норми Кримінально-процесуального кодексу, тому що у нас насправді це ясно, що треба робити паралельно із судовою реформою, про це вже давно говорять, і було кілька спроб і попередньої парламентом, і нинішнім, все-таки провести повноцінну реформу. І тут, власне, я хочу завершити думку, що правова держава – це в тому числі і дотримання букви закону, але й реформування всіх сфер, які цю правову державу нашу демократичну забезпечують. І насправді, в тому числі, подумати над досконаленням і закону про санкції. Якщо ми хочемо, чи маємо на меті, чи маємо, бачимо за необхідне розширити цей от перелік, щоб принаймні ці рішення повністю лягали у правове поле. Законопроєкти про санкції лежать. Мені хочеться сказати, приймайте. Ну, якби ми не проти. Приймаємо. Буквально репліку. Ви розумієте, все оточення Януковича, от всі переживають, що там будуть нести відповідальність. Та ніхто не буде нести відповідальність ніякої. В нас ніхто ніколи не несе ніякої відповідальності. То оточення Януковича сюди вже все повернулося, свої бізнеси повідкривало, прекрасно себе почуває і ніякої відповідальності не несе. Це не означає, що можна діяти в режимі простих рішень, взяти і щось заборонити. Оце ви про РНБО говорите? Ні, це я говорю, наприклад, про... Коли йде військова загроза, тоді треба діяти. Я говорю, наприклад, про політичну силу, яка... Я переконаний, і ваш, і мій ідеологічний опонент, але за неї проголосували кілька мільйонів українців, і ми не можемо взяти і просто її заборонити, зробити вигляд, що її не існує. Тому що я вам скажу, що не тільки... Ми заборонили комуністичну партію. Так, це не переживайте. І за них Петренко готові собі заборонити. А може і досі готові? То. Так заборонити я просто підуть в іншу партію знову. Я завершую. І буквально остання репліка. Я завершу. Буквально остання репліка. Просто я хочу продовжити думку і пані Княжицько. Нас не то, що в майбутньому у такому випадку нікуди не візьмуть. Ми можемо втратити ту міжнародну підтримку, яка існує зараз. І це, до речі, також... Через ОПЗЖ? Через заборону ОПЗЖ? Ми хіба що можемо втримати підтримку Росії, але не в ОПЗЖ справа. Не в ОПЗ... Як не в ОПЗЖ? Через те, якщо ми перестанемо всередині держави проводити демократичні реформи і перетворення, і підемо шляхом там авторитаризму або, вибачте, за сленг по безпреділу, не дотримуючись ні Конституції, ні законів. Є стаття Конституції, за якою позбавляють громадянства України громадян України. Це в Конституції є така стаття? Народжених в Україні. Є така стаття? Ні. Оце безпреділ. А це правова держава. Пане,